нова українська армія, нове ставлення до солдат. Воїни легендарної 95-ї бригади десантників відтепер житимуть в гуртожитках, збудованих за стандартами НАТО. Сучасні ліжка, вбиральні, кухня, кімната відпочинку і навіть пухнастий талісман. Воїни легендарної 95-ї бригади оселилися в нових казармах, побудованих за стандартами НАТО. Проте тут їх прийнято називати гуртожитками, бо більшість військових ще встигли пожити в казармах старого зразка, які тепер не хочуть навіть згадувати. Привітати хлопців з новосіллям приїхав особисто президент. А коли ви приїхали? Вчора. Вчора? Ну, подобається? Так, звісно. Краще? Так, краще. До цього де було? Нове так. Давно чекали. І катар взяли? Так, це знайомий він? Буде побрати. Чотири гуртожитки на Житомирщині закрили житлове питання для 500 військових. За планами, у 2019-му в експлуатацію ведуть вже 144 поліпшених казарми. В них житимуть понад 18 тисяч українських воїнів. По всій країні зміниться і система харчування. Президент тестував її разом з солдатами. Краще, ніж вдома. З початку російської агресії військовослужбовці 95-ї бригади стали на захист державного суверенітету та територіальної цілісності. У серпні 2014-го воїни здійснили найдовший рейд у військовій історії світу. Прорвали лінію оборони сепаратистів, здійснили марш до Маріуполя, повернулися вздовж кордону, знищили кілька російських артбатальйонів, забрали їхню зброю, прихопивши кілька російських танків. Проїхали на них аж до самого Луганська та повернулися до Слов'янська. Цього разу президент також вручив військовим кілька високих нагород.